Традиційний японський театр – це вид сценічного мистецтва, який розвивався в Японії понад 1000 років. В Японії з давнини було поширене мистецтво співу, музики та танцю. Народні видовища носили обрядовий чи розважальний характер, легко поєднуючи те і інше. З часом вони набували театралізованої форми і перетворювалися на захоплююче видовище. Японський театр сформувався під впливом культур багатьох країн і територій, таких як Китай, Корея, Індія, Персія та Тибет, і різних релігійних течій – шаманізму, буддизму, синтоїзму, даосизму, конфуціанства та індуїзму. І при цьому всьому японський театр є одним з наймолодших серед азіатських театрів. Майже в кожний період історії Японії виникала нова особлива виконавська традиція. Народження японського театру пов'язують з появою пантоміми гігаку і танців бугаку, запозичених з континентальної культури в 7 столітті. Гігаку проіснувало до 10 століття, а потім було витіснено більш складними формами пантомімічної драми. Зате подання бугаку з часом виросло в окремий музично-танцювальний жанр, який не тільки зберігся, а й пережив новий розквіт і нині виконується для широкої аудиторії в концертних залах. Японських традиційних театрів завжди було багато. Це перш за все но, кьоген, кабукі і бунраку. Театр но виник ще в 14 столітті. Він був надзвичайно популярним серед самураїв і аристократії. Тобто театр но переважно орієнтувався на вищі стани і був недоступним для широких мас. Він має повільні, стилізовані рухи та характеризується використанням масок, складних костюмів і мінімалістичних сценічних декорацій. У п'єсах но часто розглядаються теми духів, привидів і надприродних істот. Костюми та маски, які використовуються в но, дуже складні і часто мають специфічні значення чи конотації. У великій програмі театру но лірико-музичні драми чергуються з фарсом кьоген. П'єси кьоген почали виконувати між п'єсами но, щоб підняти настрій. Вони містять короткі, гумористичні оповіді, зазвичай не довше 20 хвилин. Гра акторів у кьоген дуже перебільшена та комедійна. Виконавці не носять масок та використовують різні фізичні та вокальні прийоми для створення гумору. Значно пізніше, у 17 столітті, з'явилися як видовище для простих городян театр кабукі та театр ляльок бунраку. Кабукі – це простий жанр. В ньому немає містичної передісторії, як в театрі но. Це саме прояв міської культури. Це більш популярна форма японського театру. П'єси часто включають теми кохання, трагедії та помсти. Кабукі відомі своєю високостилізованою акторською грою та екстравагантними костюмами та гримом. Спочатку виконавцями в театрі кабукі були переважно жінки, але в 1629 році сьогунатом Токугава жінкам було заборонено виступати на сцені. Місце жінок-виконавець зайняли чоловіки. Навіть зараз практично всі ролі кабукі виконуються чоловіками. П'єси кабукі часто містять історичні чи легендарні оповідання. Вони мали викликати жах і співчуття. П'єси кабукі часто включають танці, музику та акробатику. Бунраку – це форма лялькового театру. На ній представлені ляльки в натуральну величину, якими керують 3 ляльководи, кожен з яких контролює окрему частину тіла ляльки. Ляльководи керують лялькою в церемоніальних костюмах або в чорних капюшонах з прорізами для очей. П'єси бунраку часто являють собою історичні або романтичні казки та супроводжуються традиційною музикою. Кожен із старовинних театральних жанрів Японії має свою чітко окреслену індивідуальність та довгу історію. П'єси чудових драматургів минулого не зійшли зі сцени і досі виконуються згідно з багатовіковими канонами та традиціями. Традиції ці передаються від майстра до учня, і в акторських династіях становлять дорогоцінний сімейний спадок. Загалом традиційний японський театр – це надзвичайно унікальний і складний вид мистецтва, який розвивався протягом століть та відігравав важливу роль в історії Японії. Він продовжує залишатися важливою частиною японської культури, і його цінують люди в усьому світі за його красу
складність та історичне значення.